Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру за вікном 27 квітня у вівторок. Заморозки в Україні ще триватимуть і на цьому тижні. Вночі вони будуть і на ґрунті, і у повітрі. 27 квітня атмосфера попсує весняні нерви західним та північно-східним областям. Ймовірність снігу. Вдень вівторок вирветься до нас ще й циклон з півдня, отже дощитиме. На заході України і в Закарпатті плюс 9, плюс 14. Майже весь день погода буде похмурою. Лише ввечері небо проясниться. У північних областях мінус 1 ночі і плюс 8 в день. Протягом усього дня буде триматись хмарна погода. У південних областях плюс 9. Погода буде похмурою. Протягом усього дня очікується сильний дощ, який ввечері послабшає. У східних областях від 9 до 13 градусів тепла в день. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода. У другій половині дня очікується дощ, який йтиме до самого вечора. У центральних областях від 1 до 10 градусів із плюсом. Похмура погода. Дрібний дощ, який розпочнеться у другій половині дня, посилиться ближче до вечора. 27 квітня до вечора хмари, що панували в небі у Києві, весь день заберуться геть. Без опадів в столиці України. Плюс 1 вночі і в день 9 градусів тепла. Вітер північно-східний слабкий. 27 квітня у вівторок у Харкові погода порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до вечора. У день, можливо, пройде дрібний дощ. Близько нуля вночі і плюс 9 – температурний максимум в день. Вітер – західний слабкий. В Харківській області вівторок хмари закриють небо вже самого ранку. І часом може пройти дрібний дощ. Від 0 до 11 градусів протягом доби. Наші пращури помітили, якщо тепло 27 квітня, у перших числах травня похолодає. Якщо верба розквітла і прилетіли ластівки і стрижі, то прийшла пора саджанці в садах висаджувати. Дощовий день до хорошої ріллі. За місячним календарем чистий світлий день. Прийшов час відпочинку від напружених і активних дій. Серйозні справи краще відкласти. Можна погуляти, почитати собі на втіху. Вам пощастило, якщо роботу можна відкласти. Скористайтесь нагодою, проведіть цей період в спокійному ритмі. Цей період покликаний допомогти вам відновити сили. День також підходить для творчості, музики, поезії. Показані фізичні вправи, що сприяють гармонії, тренуванню рівноваги. Корисні також очисні процедури, оздоровчі заходи. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.